Мені випала така нагода під командою Національної гвардії бути зараз у цьому храмі. Я думаю, чисто правильно це буде символічно, тому що моя місія така – від імені командуючого Національної гвардії діти усього особового складу вручити грамоту Цюнга. Він не просто отець, він ще є військовий капелан, який багато місяців разом з нами в зоні АТО знаходиться, допомагає нам своєю духовністю, своєю підтримкою переносити ті всі тяготи військового часу. Я хочу зараз йому вручити цю нагороду від імені командуючого. Грамота нагороджується військовий капелан отець Михайло Сукмановський за душпастерську опіку військовослужбовця Національної гвардії України, вагомий особистий внесок у зміцнення її боєздатності. Дозвольте мені від вашого імені сердечно виступити це довірити. Дуже дякую, я вас вітаю. Ще дякую. Ще не один раз з вами зустрітися в зоні АТО. Це красиво. Ще хочу розказати. Рік вже йде оця неоголошена війна. От, 24 роки, як ми отримали незалежність мирним шляхом, а тепер зі зброєю в руках, з гибелью наших співгромадян, ми її відстоюємо. І це дуже сумно, але з другої сторони це, напевно, так і нам Бог дав оцей такий іспит на виживання, тому що наша нація є мирна нація. Ми хочемо жити в мирі зі всіма нашими сусідами, але відстояти свою землю ми вимушені. І ми її відстоїмо. Ми хочемо перемоги. Вона не буде така легка, як вам кажеться, не завтра і не післязавтра. Можливо, вона і тут затягнеться, але так як за нами правда, з нами Бог і з нами перемога. Слава Україні! Дякую за ту підтримку, яку ви нам робите, як волонтери, тому що по-перше, все, що ви для нас готовите, і отець Михайло доставляє в зону АТО, повірте, на все доходить. Воно все є. І ні одна матеріальна цінність, ні продукти ми не розбазарюємо. Воно все доходить. Якщо не солдатам, то тим дітям, тим громадянам, які там нуждаються. Так що дуже вам дякую. І вірю, що перемога за нами. З нами Бог ще раз. Всім дякую. І вам особисто. Дякую. З нами Україна. З нами Україна. Звичайно, ще я хотів подякувати Олегу Михайловичу, подякувати за те вітання від Миколи Івановича Балана, який виконуючи обов'язки командувача Національної гвардії України. Я мав честь разом із ним, також іншими генералами освячувати хрест, де розбився генерал Кучицький. Я вас просив Олега Михайловича, кажу, щоб я так не сидів тільки в палаці. Я додому навіть вже не розказував, але давайте ми десь поїдемо на ближче до передової. Олег Михайлович каже, добре, взяли кугуар, і ми на кугуарі мали можливість трошки об'їздити десь ближче. Ну, не завозили мене вже на саму передову, але вже було чути десь постріли такі потужні, що роздавалися на 20-30 кілометрів, 50. Вже можна було чути ці постріли, ми були там. Звичайно, що я дуже вдячний є, і насамперед вдячний всім тим добродіям, людям, і вам, дорогі у Христі, і в Італії, і в Німеччині, і в Америці, які долучалися, в інших країнах, і Франції, і Голландії, які долучалися до цієї допомоги. Я щиро вдячний всім вам, я думаю, що ми в такий спосіб прислужимося. Немає у нас іншої держави. Казали словами митрополита Андрія Шептицького, який каже, це є наша хата. Ми маємо єдину хату, і ми іншої не маємо. Ми ніде більше, ми в світі є ніхто, а вдома господарі. Так що війнуємо, захищаємо і трудімося на благо нашого українського народу і нашої української держави, і на славу Богу. Так що готові прислужитися і ще допомагати не один раз. Не тільки 30.07, але також Керенпарк, ми приїжджаємо, бо ми, так як ти казали, ми маємо два підрозділи, три, навіть ще є лікарі наші, але каже, коли впали з колеж, які більші були, той чи інший, каже, коли ті другі були. Так що ми раді прислужитися нашому війську. Чужих дітей не буває, всі вони є наші.
всі ми їх любимо, і всі вони гідні воїни і захисники нашої української держави. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Україні! Героям слава! Всім дуже дякуємо!